Вітаю! 18.30 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська, сурдопереклад Івана Черняєва. Сьогодні, 1 липня, набули зміни у нарахуванні пенсій певним категоріям. Про деталі розповіла очільниця Бугунського районного відділу обслуговування громадян у Житомирі. З 1 липня 2019 року змінений прожитковий мінімум для непрацездатних осіб та інші прожиткові мінімуми. Пенсія особам, яким призначені до 1 жовтня 2011 року і мають стаж, жінки 20, чоловіки 25 років, і відповідно, які призначені з 1 жовтня 2011 року, жінки, які мають 30 років, чоловіки 35, мінімальний розмір пенсії для таких осіб становить 1564 гривні. Це є прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. До цього прожиткового мінімуму прив'язані всі надбавки і підвищення, окрім надбавки «Почесний донор». Також з 1 липня 2019 року постановою Кабінету міністрів передбачено, у кого є необхідний мінімальний страховий стаж, розмір пенсійної виплати не може бути менший, ніж 2 тисячі. Тобто, якщо особа працювала і має гарний трудовий стаж, але при цьому отримувала невелику заробітну плату, то їй з урахуванням всіх надбавок і підвищень розмір пенсії, повторимося ще раз, не може бути менше 2 тисячі. Якщо він є менше, іде, буде просто встановлюватися доплату до цього мінімального розміру. Мінімальної пенсійної виплати. Також з 1 липня 2019 року змінилися мінімальні розміри пенсії для осіб з інвалідністю війни та учасників бойових дій. Для інвалідів війни змінилися відсотки по першій, другій, третій групах. Також змінилися відсотки для учасників бойових дій. Також збільшено максимальний розмір пенсії, який прирівнюється, виплата не може бути менша, ніж 10 прожиткових мінімум, тобто з 14 970 збільшена максимальна виплата на 15 640. Також відсьогодні в Україні зростає вартість оформлення закордонних паспортів та інших послуг, які надає Державна міграційна служба. Наскільки доведеться платити більше, дивіться далі. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, на сьогоднішній день вартість виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон буде коштувати 1034 гривні в терміновому режимі, тобто за 7 робочих днів. За 20 робочих днів буде коштувати 682 гривні. І так само змінюється вартість паспортних документів, які виготовляємо для іноземців. Зокрема, посвідка на тимчасове проживання буде коштувати в терміновому режимі 891 гривню і нетерміново 728 гривень. А скільки термінове, нетермінове? До 15 робочих днів терміново і більше 15 робочих днів нетерміново. Внутрішній паспорт громадянина України у вигляді ID-карточки буде коштувати, якщо не пізніше 20 робочих днів, 345 гривень, і якщо не пізніше 10 робочих днів, то буде коштувати 471 гривню. Можна його роздруковувати? Спочатку дії безвізу з 11 червня 2017 року майже 220 тисяч громадян, жителів Житомирщини, оформили собі паспорти громадянина України для виїзду за кордон. З них більше 80 тисяч у самому Житомирі. Вартість ця вся йде до державного бюджету і також до місцевих бюджетів. За минулий рік підрозділами міграційної служби було надані послуги на загальну суму 44 мільйони гривень. Житомирянка Наталія Полонська отримала опік від борщівника під час змагань із бігу. За словами завідувача опікового відділення обласної лікарні Богдана Нікітенко, з початку сезону цвітіння рослини з опіком від борщівника до лікарні звернулася ще одна людина. Опеклася на змаганнях по бігу. Ось перші відчуття, це було через день-два буквально після змагань, пішло почервоніння і свербіж. Звернулася в першу поліклініку, лікар виписав необхідні ліки, і завдяки цим лікам, ось по факту свербіж майже зразу прийшов.
і вже майже нічого немає. Перші прояви опіки борщовиком такі самі, як і про опіку, по суті, окропом. Тобто поява маленьких міхурців, наповнених такою прозорою рідиною, або взагалі, так скажем, дескумація епітелію, тобто коли верхній слой шкіри починає відшаровуватись. Якщо це сталося в темну пору доби, то опіка не відбудеться. От, перша допомога при таких опіках, як і при звичайних опіках окропу, промити великою кількістю прохолодної чистої води. Швидко розвивається, займає щільну площу. Особливу небезпеку становить сік рослини, тобто всі частини, вони дуже соковиті, якщо ви зламаєте, і сік потрапить на руку. Через певний час, особливо при сонячній погоді, коли є дія ультрафіолета, ви отримуєте дуже сильний хімічний опік. Держпродспоживслужба не проводить контроль борщовика Сосновського, не проводить, і тому не може проводити заходи по боротьбі, так як борщовик Сосновського не входить в перелік регульованих шкідливих організмів України. Заходи, як до більшості бур'янів, так, це скошування, бажано скошування до цвітіння, до того, як він викидає зонтик, де в зонтику знаходиться насіння, до того, як визріває насіння, тому що воно визріває, випадає в ґрунт, і це провокує наступного року появу нових рослин. У двох жителів селища Ємільчиного, які, зі слів лісівників, зрізали 15 дубів у місцевому лісництві, конфіскували деревину та автомобіль, на якому її перевозили. Про це розповів головний лісничий Малинського лісгоспу Василь Маєвський. За його словами, це сталося вночі з 27 на 28 червня. Деталі – далі у сюжеті. Лісовою охороною Слобідського лісництва Малинського лісгоспу 27 числа десь годин 10 вечора було почуто звук бензопили в лісі. Поблизу в Емелянівській дачі, урочище Емелянівська дача, поблизу Скуратів. Після того, як наш працівник, майстер лісу, повідомив керівництво лісгоспу, зразу ж було повідомлено управління поліції, і спільно з працівниками поліції виїхали на ймовірне місце події. І неподалік вказаного місця на дорозі між селами поліцейські помітили і зупинили вантажівку КАМАЗ, в якій перевозились лісоматеріали. В салоні автомобіля знаходились двоє молодиків, 23-річний водій та 27-річний пасажир. Обидва вони жителі Ємільчинського району. Як виявилось під час перевірки, жодних дозвільних документів на ці лісоматеріали, а це 15 колод дуба, у молодиків не виявилось. Цим дубам приблизно десь років 80. Розмір шкоди, заподіяний лісу, рубкою становить 212 тисяч гривень. Дана деревина у відділі поліції, автомобіль КАМАЗ теж затримано. На даний час відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 246 Кримінального кодексу України. Це незаконна порубка лісу або незаконне перевезення лісу. За чинним законодавством подібні протиправні діяння караються від штрафу і аж до позбавлення волі строком до 3 років. Від сьогодні у Житомирській міській об'єднаній територіальній громаді розпочалося проведення шкільних ярмарків. Вони працюватимуть за 4 адресами – по вулиці Київській, 77, на Майдані Житньому, по вулиці Івана Кочерги та по проспекту Миру, 15А. Деталі у сюжеті наших кореспондентів. Я прийшов сьогодні сюди, щоб вибрати для себе канцелярію. Вибрав шкільний базар, тому що тут завжди є все, від ручки до щоденника. Все можна знайти швидко, не бігати по кіоскам, не шукати ручки. Зручність, по-перше, те, що воно тут все є, і ціни. Є можливість вибрати. Сьогодні я вибрав для себе декілька зошитів та вибрав собі декілька ручок. Ми відкрилися сьогодні, люди найбільше цікавляться. Це щоденники, ручки, зошити. Ціни виросли на 10% максимально. Сьогодні також привезли портфелі, людей багато заходить. Люди заздалегідь купляють, ніж приходять в останній день.
Фізичні особи-підприємці здійснюють свою діяльність, вони повинні забезпечити чистоту і порядок в місцях торгівлі. З міського бюджету кошти не виділяються на фінансування. Торгівля буде відбуватися у наметах по даним локаціям. Це Київська, 77, біля торгового центру «Глобал», потім біля торгового центру на Майдан Житній, потім проспект Мира, 15А, і на Івана Кочерги традиційно. У нас на сьогоднішній день, ви знаєте, в державі вільне ціноутворення. Громадяни вибирають, де дешевше, де краща якість, обирають самі, де вони купують, у кого купують. Шкільні базари у Житомирі будуть функціонувати з 1 липня по 15 вересня. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк, новини «ЮА Житомир». На сьогодні це все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі про погоду. З вами була Олена Ваховська, сурдопереклад Івана Черняєва. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра, 2 липня, у Житомирі та області буде ясно. Опадів не прогнозують. Вітер західний – до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 19 градусів вище нуля, вдень до 27 градусів із позначкою «плюс». У Житомирі вночі очікується від 20 градусів вище нуля, вдень до 30 градусів тепла.